Четверо дітей – Ірини Пясицької, Віталій, Андрій, Іван та Юліана – виносять з орендованої хати пожитки. Їхня 35-річна мати жартує. Приєдналася б і найменша дочка – Крістіна, та їй всього місяць. Усі вони жили в одній кімнаті, де спали, їли і вчили уроки. Ірина додає, родина їхня дружна, діти в усьому їй допомагають. Особливо 15-річний син Віталій. Він виконує всю чоловічу роботу, відколи помер глава родини. Копаю картоплю, кошу, прибираю. Іноді допомагає мамі їсти варити. Щодня родина з'їдає майже відро картоплі, розповідає Віталій. Та разом із матір'ю думають, як викопати картоплю біля орендованої хати. Я договорилася з хазяйкою, що я буду ходити днями викопувати, ми викопаємо. Діти носять легкі речі, матраци, пральну машину і харчі з комори носять та вантажать машину волонтери. Родина перебирається жити у власну хату в цьому ж селі. Житло багатодітній сім'ї купили за зібрані в соцмережах гроші, розповідає голова громадського об'єднання Хмельниччина «Безстріт» Тетяна Воронцова. З її слів, будинок коштує менше 50 тисяч гривень. Цю суму зібрали за неповні 2 місяці і ще залишилися гроші на ремонт. Вони до нас звернулися в свій час, і ми певний період більше півроку спостерігали за цією родиною, за те, що вона. Мама серйозна, відповідальна, любить дітей. Це якби для нас основні критерії. За словами Тетяни Воронцової, Ірина Пясицька звернулася до них, коли опинилася в складних життєвих обставинах. Чоловік Ірини помер, і мешкати в одній хаті з його родиною стало не сила, бідкалася жінка. Кілька місяців вона мешкала в чужій хаті, а тепер багатодітній матері вручили ключі від власного будинку з 50 сотами городу та подарунок – поробку. Її власноруч виготовили діти та назвали будинок для сироти. Ірина Пясицька – сирота, вихованка Вовковинецької школи-інтернату. Дуже гарне місце. Це для дітей дуже велика територія, де могли б гратися. Працівниця соцзахисту Чорноострівської селищної ради привезла матері документи на допомогу. Допомоги на мати-одиначку, як на виготовлення посвідчення багатодітної сім'ї, оформлення допомоги при одиноким матерям і при народженні 5-ї дитини. Людмила Волошинець розповідає, надають багатодітним родинам допомогу в оформленні документів, а також одяг, взуття, продукти, подарунки на свята. Купівля житла таким родинам не передбачена. З житлом селищна рада не може придбати, так як у нас програмою не передбачено купівля житла. У нас налічується 110 сімей по нашій Чорноострівській селищній раді. Не передбачена й державою купівля житла багатодітним родинам, каже начальник управління соціальних гарантій департаменту соцзахисту населення облдерж. Адміністрації Вадим Маруняк. Органи соціального захисту населення вирішують певні питання щодо придбання житла окремим категоріям населення. Зокрема, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. На багатодітних сімей, на жаль, відповідних програм бюджетних, державних, місцевих немає на сьогоднішній день. Таким родинам, додає Вадим Мароняк, можуть надавати соціальне житло, коли таке є, або коли заможна громада його будує. Обережанці гуртожитку чи іншого соціального житла немає, тому до громадського об'єднання звернулася ще одна жителька села Світлана. Її сім'я, каже мати 3 дітей, також опинилася в складних життєвих обставинах. 4-й місяць дитинці маленька, от живемо в одній хаті, брат з матір'ю п'ють, от пропивають, от паї отримали, все пропили. От, брат хворіє туберкульозом. Вони гонять, мене кожен день гонять. Тетяна Воронцова каже, Світланина родина 106-та, яка звернулася до них по допомогу, та 6-та, якій потрібне саме житло. І в допомозі родині не відмовляє. І це не перша родина, якій ми допомагаємо з придбанням житла. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.